Чергові псевдомінування в Одесі. Цього разу телефонні терористи тимчасово зупинили роботу міжнародного аеропорту, а також залізничного і автовокзалів. Відповідне повідомлення надійшло до поліції о 13:30. На вказаних об'єктах відбулася евакуація вибухотехніки, і кінологи із собаками оглянули приміщення. Нічого не знайшли. Повітряні ворота міста, як і вокзали, відновили роботу у звичайному режимі. Це далеко не перші подібні жарти. З початку року в Одесі ледь не щотижня відбуваються псевдозамінування. Нагадаю, в понеділок поліція затримала телефонного терориста, який повідомив про замінування житлового будинку. Дотепник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зараз він у слідчому ізоляторі. Його притягують до кримінальної відповідальності.